Лікування раку щепленнями вже кілька років практикують на Черкащині. Про це повідомляє газета «Молодь Черкащини». Вакцини виготовляють з пухлини хворого фахівці НВК «Біотехнологічний центр Nanovax Technologies». Лікарі попереджають, протипухлинна вакцина не панацея і має вузький спектр застосування лише на ранніх стадіях захворювання. Утім, якщо хіміотерапія на рік коштує близько 50 тисяч гривень, то аутовакцина – 8. Держава ці витрати не відшкодовує, хіба що пільговика можна розраховувати на знижку. Мерія відзвітувала, скільки дерев посадила за рік. Про це пише «Акцент». Цього року міські екологи висадили на території міста 420 дерев листяних порід, 20 хвойних, також близько 3800 кущів різних порід, переважно вздовж магістральних вулиць та паркових зонах міста. Також, за даними відділу екології МВК, у Черкасах висадили 4 тисячі кущів троянд, 1500 з яких у долині троянд та 1500 на місцях стихійних сміттєзвалищ. Загалом фінансування висадки зелених насаджень здійснилося із природоохоронного фонду. Блакитне паливо, як доводить практика, це не тільки комфорт і добро, а й яблуко розвитку для будь-якої громади, пише Черкаський край. Об'єктивна причина – великі гроші. Так, щоб провести в хату газ, селянину зі свого куцого бюджету в середньому доводиться викласти 15-30 тисяч гривень. За державні кошти нині будуються лише підвідні газопроводи до населених пунктів, а ведення газу по селу та підключення його до дворів вже багато років зазвичай робиться коштами жителів. Усі проблеми, пов'язані з підключенням приватних домоволодінь до блакитного палива, покликане вирішувати кооператив з газифікації села. Проте врахувати побажання кожного члена кооперативу неможливо, тому добрі сусіди в одну мить перетворюються у лютих ворогів. Пам'ятник принцесі Фіоні зробили для сміли поляки, пише газета «Вечірні Черкаси». Дивним пам'ятником, установленим у центрі міста у розпалі виборів до парламенту, запам'ятається жителям Сміли мер Вадим Решетняк, який був одним із кандидатів. З його подачі у райцентрі встановлено пам'ятник легендарній дівчині міського герба, прозваній Смілою за порятунок міста від татарської орди. Жіноча фігура, яка має параметри Арнольда Шварценеггера, встановлена у центрі міста, але й досі не підписана. Через надзвичайну схожість монументальної дівиці з дружиною мультяшного Шрека городяни вже прозвали її Фіоною. І жартують, що в руках вона тримає ту саму знамениту стрілу, яка в мультфільмі потрапила Шрекові нижче спини.